Міністерство культури та інформаційної політики разом із агенцією Banda Agency запропонували українцям на честь 31-ї річниці незалежності жест привітання, щоб символізувати тризуб. Проте таке нововведення викликало неоднозначні відгуки у користувачів соцмереж. Чому українці не схвалюють оновлення жесту тризубу у нашому сюжеті? Креативники разом із чиновниками запропонували жест, де вказівний та середній палиці з мізинцем прямі, а великий та безіменний зігнуті. За їхніми словами, жестовою мовою це означає літеру «Н», з якої починається слово «незалежність». І оскільки цього року українці як ніколи усвідомлюють ціну незалежності, тому цей день має ще більше нас об'єднати. До Дня Незалежності Banda Agency разом з МКІП мали на меті презентувати флешмоб. В його контексті був обраний об'єднуючий жест, яким би українці могли вітати один одного 24 серпня. Міністр культури Олександр Ткаченко для максимального поширення нової задумки серед українців опублікував у соцмережах своє фото з новим жестом, долучивши до участі у флешмобі деяких українських артистів, зокрема співачку Надю Дорофєєву та учасника гурту «Калуш». Але в українців новий жест викликав обурення. Вони нагадали, що у нас вже існує жест, який означає «тризуб». Це підняті догори вказівний, середній та безіменний пальці. Саме такий символ тризуба використовував політик та лідер народного руху В'ячеслав Чорновіл. Чорновіл показував отак. А зараз? Отак і треба показувати. Після шквалу критики в агенції наголосили, що знають про жест тризуба в виконанні Чорновола. Ваші коментарі переконали нас у тому, що сила тризубу Чорновола є беззаперечною. Ми поважаємо цю позицію і пропонуємо використовувати той жест тризуба, який вам подобається. І все ж вибачення креативників не зупинило негативний хайп у мережі. Користувачі продовжували далі досліджувати новий жест і навіть вгледіли в ньому ще й сексуальний підтекст. Адже начебто знак називається «шокер» і за кордоном для нього є спеціальний вислів – «Two in the pink, one in the sting». Деякі бачать в цьому зв'язок зі статевими органами. Втім, сексологи кажуть, це перебільшення. Його асоціюють чому? Тому що це якось пов'язано з мастурбацією чи як? Так тому, тоді чому один палець? Занадто роздули тему, яка зараз не є ключовою. Тобто ми зараз, виходить, любий жест, любий предмет, будь-яке слово, букву можемо інтерпретувати як тематику 18+. І виходить так, що якщо ми зараз полуницю покладемо на стіл, то це що буде? У Мінкульті після реакції соцмереж наголосили, що в жодному випадку не ставили за ціль зневажати або ображати співгромадян. В агенції вибачились, зауваживши, що планувалось трошки інакше, а виявилось не дуже. А більшість зірок просто видалили свої фото з новим жестом. На цьому інцидент міг би бути вичерпаний. Проте українці вважають невдалий флешмоб із новим жестом на позначення тризуба від Міністерства культури та інформаційної політики наругою над державним символом. А за це вже передбачена кримінальна відповідальність. Новини «Правда» тут.